Ми знаходимося біля одного з місць стихійних поховань домашніх тварин. Воно розташоване біля Клочковського кладовища. Спеціалісти комунального підприємства «Зооконтроль» радять не ховати тварин у землі, а кремувати їх на території підприємства. Ми поцікавилися думкою дніпрян. Вони за кремацію чи захоронення домашніх улюбленців? Лучше кремировать, потому что, ну, результат кремации вы можете забрать с собой, да, и быть со своим любимцем. А, к сожалению, кладбища, они все заброшены, туда люди выбрасывают мусор, и это, мне кажется, намного больнее видеть, когда, да, там, ну, ты хоронил свою собачку, а там уже лежит куча мусора. Если кремация, то собака, ну, как человека, то есть не кремируют же всех людей одновременно, то есть отдельно, то есть тогда да, а так, то есть сам где-то, там, сделал себе могилку для собаки. Ну, это мое мнение. Не, на стихийном кладовище лучше поховать. А чому? По нашему христианскому обычаю, хай тело спочиває в землі. Більш правильно кремувати, але все одно виникає питання, куди потім дівати цей попіл. Ви ж коли хороните, кремуєте свою близьку людину. Ви ж її підхоронюєте? Угу. Не виктаєте у смітник? А у нас, до речі, на зооконтролі така загальна кремація, тобто індивідуальної немає. Ну ось, тому так, це більш правильно, це більш екологічно, це не забруднює навколишнє середовище, але куди потім дівати цей попіл? Угу.